Четвер, 16 липня, час новин на телеканалі «Рудана». Студія Олег Ендріксон. На початку коротко про теми випуску. Будемо з хлібом. У нас деякі поля і по 60 центнер показували. Криворізькі аграрії оптимістично оцінюють перспективи нового врожаю зернових. Небезпека брудних водойм. Починається воно з високої температури, чим похоже дуже на гриб. Риболовля в сусідній області вклала чоловіка на лікарняне ліжко. У місті 20 пацієнтів з ковід продовжують лікування. П'ятеро з них – мешканці сільських районів. Нових випадків за добу не реєстрували. 16 пацієнтів інфекційної лікарні мають підтверджений діагноз. 25 очікують результатів ПЛР-тестів. В палатах інтенсивної терапії медзакладу – 3 пацієнти. Одну людину вночі підключено до апарату ШВЛ. Її діагноз уточнюють. Із пневмонією за добу госпіталізовано 9 криворіжців. Швидкі тести на ковід дали негативний результат. Загалом за час карантину в місті проведено понад 41 400 швидких тестувань. Більше як 12 тисяч людей обстежили методом ІФА. З осені нові зарплати в медичній сфері. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов анонсував підвищення зарплат лікарям із вересня. Про це він сказав під час онлайн-брифінгу. З вересня українським медикам підвищать зарплати. Рішення про виділення коштів ухвалили вчора на засіданні уряду. Лікарям в середньому заробітна плата буде підвищена на 3,5 тисячі гривень. Середньому медичному персоналу – близько 2,5 тисяч гривень. І молодшому медичному персоналу – близько 1250 гривень. Все це підняття почнеться з 1 вересня. Більше зможуть отримувати й медики, що працюють у навчальних закладах. Їхня зарплата може зрівнятися з платнею медпрацівників закладів охорони здоров'я. Утім, прийняття такого рішення переклали на місцеву владу. Дуже часто, особливо зараз, в період карантину, їх допомога і їх фаховий рівень достатньо важливий для збереження здоров'я наших дітей. Ще один меседж традиційного брифінгу Максима Степанова стосувався теми трансплантології. За словами міністра, уряд додав 12 медзакладів до переліку тих, які можуть проводити пересадку органів. Олег Ендріксон, «Цей день». Сьогодні Верховна Рада призначила головою Антимонопольного комітету України криворожанку Ольгу Піщанську. З початку липня вона виконувала обов'язки голови АМКУ. В нашому місті працювала на Арселор Мітал Кривий Ріг у напрямку закупівлі послуг і забезпечення стратегічних та інвестиційних проєктів. Пізніше комерційним директором у компанії STEM Engineering. Торік, у вересні, указом президента була призначена на посаду першої заступниці голови АМКУ. Освіту Ольга Піщанська здобула у Криворізькому національному університеті та в КНЕУ імені Вадима Гетьмана. Нестандартна ситуація склалася вчора на шахті «Ювілейній». По завершенні ранкової зміни гірники ще кілька годин провели під землею. Несправність підйомної кліті ліквідували після 10-ї вечора. В соціальних мережах подія викликала резонанс. 64 шахтарі працю «Хабалка» вчора не піднялися на поверхню після ранкової зміни. Працівники шахти «Ювілейної» о 15-й закінчили зміну, а виїхати з шахти не змогли через несправність механізму підйомної кліті. Для промислового «Кривбасу» це резонансна подія. Увечері її прокоментували офіційно. На тепер завершуються ремонтні роботи. Працюють механіки рудника. Найближчим часом робітники піднімуться на поверхню, ситуація контрольована. Ремонт тривав майже 8 годин. Увесь цей час, розповідають працівники шахти, люди залишалися в стволі підйомника. Кліть в роботі. О 22:30 почали вивозити людей. На підприємстві «Сухабалка» більше коментарів не давали. Натомість відгукнулись соцмережі. Борються за техніку безпеки, а запасні виходи де? Якщо піднятися на поверхню можна лише одним стволом, то це страшно. Нехай тепер шахтарям виплатять компенсацію. Олена Мухіна, Костянтин Сологуб, «Цей день». Поліцейські Дніпропетровщини отримали нового керівника. 53-річний полковник Анатолій Щадило до нинішнього призначення очолював головне управління Нацполіції у Хмельницькій області. В органах внутрішніх справ Анатолій Щадило понад 20 років. Пройшов шлях від оперуповноваженого до керівника обласного підрозділу. Про це на офіційному сайті повідомляє прес-служба ГУ Нацполіції в Дніпропетровській області.
На Дніпропетровщині в розпалі жнива. Аграрії вже зібрали перший мільйон тонн зерна. За цим показником регіон у трійці лідерів України. Завершити жнива планують наприкінці липня. Для Криворіжжя цей сільськогосподарський сезон через несприятливу погоду видався нелегким. Утім, в районі є господарство, яким брак вологи не завадив добитися високої врожайності. У полях сьогодні побувала наша знімальна група. Сільгосппідприємство «Агросвіт» розташоване у Радушному. Його керівник каже, за довгий час роботи у галузі не пам'ятає умов погоди, настільки ж неприхильних до аграріїв, як цьогоріч. І зона випадіння осадків у нас виходить от в цьому році, як ніколи, саме мінімальна. Колеги по Криворізькому районі, у них осадків було б раз вище, ніж у нас. Результат роботи, він показав те, що ми називаємо вторим, це чоловіським фактором, включається для достиження результату. Сьогодні ще проходить уборка, ми її будемо завершати десь в течение двох днів, вважаємо, ранніх зернових. Та погода на працю трудівників господарства істотно таки не змогла вплинути. Врожай цього літа тут збирають непоганий, з огляду на середні показники по району. 55 центнерів з гектара такий ужинок збирають завдяки немилості природи, а правильно застосованим фахівцями агротехнічним методам. По району, наскільки я знаю, 50 центнерів з гектара мало хто збирає. В цьому році 30 центнерів до 40. У нас деякі поля і по 60 центнерів показували, окремі сорта пшениці, по рапсовим попередникам, то показували по 60 центнерів були теж. Урожай з тими погодними умовами удовлетворительний. Тобто він не скаже, що він плохий, і не той, на який ми розраховували, а розраховували десь на до полутора тонн на гектаре получить урожай выше. Что касается сравнения, хорошо это или плохо, то наши побратимы, как модно это говорить, сельхозпроизводители южных регионов, это Херсонская, Одесская, Николаевская часть Запорожской области, имеют результат еще достаточно хуже, совершенно плохой, потому что у них все сгорело. Екстремальні погодні умови для вирощування зернових – не єдина проблема, кажуть сільгоспвиробники. Мало виростити врожай, ще треба його вигідно продати. На заваді прибуткам селян стоять зернотрейдери, чия задача – знизити ціну на зерно. А допомоги від держави, кажуть сільгоспвиробники, так ніяк і не дочекаються. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб, «Цей день». Не пити воду з відкритих водойм і не ловити рибу у відстійниках. Такі правила профілактики лептоспірозу. Це небезпечне інфекційне захворювання, не дарма називають хворобою рибалок. Нещодавно криворіжець, повернувшись із риболовлі в сусідній області, опинився на лікарняному ліжку. Влітку небезпека інфікуватися зростає, інформують медики і наголошують. Саме лікування в таких випадках недопустиме. На сьогодні в реанімації інфекційної лікарні міста перебуває чоловік з діагнозом лептоспіроз. Небезпечну бактерію підхопив на Кіровоградщині, коли рибалив на одному з місцевих водоймич. Найчастіше на лептоспіроз хворіють саме рибалки, а також мисливці та люди, зайняті у сільському господарстві. До організму людини бактерія може потрапити під час купання в зараженій водоймі, наприклад, якщо на березі живуть щурі. Також при контакті з хворими тваринами або після вживання зараженої їжі. Небезпечна бактерія може проникати в тіло людини через тріщини, порізи або рани на шкірі, а також через слизові оболонки. На першому місці стоять гризуни, які загрязняють водойми пресноводні. Туди потім йдуть на водопой домашні животні, великий рогатий скот, свині, собаки. Вони заражаються, від них заражається чоловік. І дикі животні – це на першому місці лисиці. Медики кажуть, інфікована лептоспірозом людина не може заразити іншу. При перших ознаках захворювання слід негайно звернутися до лікаря. Без лікування лептоспіроз може призвести до ураження нирок, печінки та менінгіту, що може спричинити смерть. Починається воно з високої температури, чим схоже дуже на грип і інші простудні захворювання. Розбитість, слабость – все це відноситься простудним заболеванням. Потім підключаються симптоми вірусних гепатитів, желтуха, наприклад. Дуже характерний признак цього заболевання – це біль в икроножних мишцях. Стримати розповсюдження цієї хвороби, за словами лікарів-епідеміологів, можна за допомогою інформування населення, оздоровлення водоймич та дератизації приміщень. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, «Цей день». Ви дивитесь програму «Цей день» далі у нашому випуску. Смачні смугасті. Очень рано пошли дыньки, арбузы.
шикарні, сладкі. Баштанні культури вже на прилавках криворізьких ринків і магазинів. Здоров'я за прогнозом. Це мало віддиху, це велика загруженість. Як і чому метеозалежні люди відчувають на собі зміни у погоді? Творчий дебют. Це прям все, ти взагалі сама популярна. Юна криворізька вокалістка презентувала свою першу пісню разом з відеокліпом. Смачні смугасті вже на прилавках ринків і магазинів. Чи безпечні баштанні культури зараз та де їх краще купувати? З центрального ринку соцміста наш наступний репортаж. На криворізьких ринках уже милують око баштанні. Кавуни називають ягодами двох сезонів. Перші з'являються всередині літа, а другі – справжні – восени. Тетяна продає смугасті чимало років. Цьогорічні ціни, каже, відрізняються мало від торішнього сезону. В цьому році дуже рано пішли єдинкі арбузи. Шикарні, сладкі. Сорта є різні. На даний момент ми зупинилися на цьому сорті, наприклад, дині. Це називається сорт креда. Сладка, хрустяща. Медовая, амал, потом позже будет амал. Цена разная, 15-20 гривен за килограмм. Арбузики 10, херсонские, сладкие, вкусные. Проходим лабораторию регулярно, каждый день. Фахівці ветсанекспертизи ринку розповідають, баштанні на рівень нітратів перевіряють експрес-методом і з допомогою спеціального приладу. Лише після цього видають експертний висновок. Якщо йде підвищення рівня нітратів, ми відбираємо повторну пробу, яку досліджуємо. Якщо вже повторна ця проба показує у нас підвищення, то ми складаємо акт, який випускаємо в двох екземплярах. Один екземпляр залишаємо в лабораторії, інший віддаємо власнику, де власник підписує про те, що він не дасть цю продукцію в подальшу торгівлю. В цьому місяці був один випадок по бахчі, а саме дині. Нітрати можуть завдати великої шкоди, особливо дітям і людям похилого віку, зазначають у Держпродспоживслужбі. Проявляється отравлення нітратами где-то, може бути через 1 час, від 1 до 6 часов. Тошнота – це многократна рвота, може присоединитися жидкий стул, а потім явление зі сторони центральної нервної системи. Обща слабость, недомагання, шатка походка, це головна боль. У складних випадках можуть бути судоми. Найскладніші можуть стати летальними. При перших же симптомах отруєння лікарі радять промити шлунок великою кількістю води кімнатної температури та обов'язково звернутися за медичною допомогою. Медики наголошують, купувати баштанні слід тільки в офіційних точках продажу. Обязательно подтверждать с документами о качестве происхождения и обязательно указано лабораторное исследование овощей на остаточное содержание нитратов. Нельзя приобретать овощную продукцию на стихийных рынках, потому что она не прошла ветеринарно-санитарную экспертизу. Та покупці закуповуватись поки не поспішають. Ціни, кажуть, кусаються. Ще, звісно, дороговато. Ми беремо вже, як ціна пошти впаде. Це ми вважаємо, що немає оці хімікати, це вже в августі. Диньки вкусненькі, сладенькі. В супермаркеті неізвісно, откуда привозять, здесь хоча б можна спросити. Можна документи посмотрети, можна навіть отрізаний є кусочок, можна побачити, приблизительно зрозуміти, що там внутрі. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, «Цей день». Температурні коливання, дощ чи аномальна спека – ще фази місяця чи затемнення. Часто усе це відбувається на самопочутті людей. В ці дні, коли криворізька погода влаштувала городянам перепочинок від спеки, ми поцікавились у перехожих та у експертів їхніми думками про метеозалежність. Коли здоров'я за прогнозом погоди та гороскопом – дивіться в сюжеті. Передгроздя, циклон, що несе прохолоду всередині літа, чи аномальна спека. Усе це фіксує барометр під назвою «Людський організм». Та подеколи від сюрпризів погоди – голова обертом. У деяких – у буквальному сенсі. Ви метеозалежна людина? Так. А яким чином це відображається? Ну, головні болі, давлення повищається. Якщо сильна спекота, то, звісно, погано себе почуваю. Коли змінюється погода, тоді відчуваю головний біль. Я не метеозалежна людина, я не відчуваю вплив погоди на себе. Коли дощ, у мене починає нити нога, тому що травма була. Тому так відчуваю. Коли холодно, звісно, неприємно, коли сильно жарко теж. Коли хороша така погода, де
равномерно, температура падает, в то же время потом поднимается, это вообще отлично. А ветер веет с боку климатичных змін, кажуть місцеві експерти. До глобального потепління наша метеостанція визначала, це до кінця 80-х років минулого століття, визначала середньодобову температуру липня місяця плюс 22,1, січня мінус 5,0. За останні 16 років липень місяць плюс 23 градуси, серпень місяць плюс 23 градуси. У нас вирівнялися два місяці, стали однаковими. Це показник того, що літо все-таки тепліше, воно жаркіше стає. Наслідки температурних контрастів пожинають лікарі, хоча зауважують, метеозалежність – це не діагноз. І під погодний вплив потрапляють передусім люди з психосоматикою. У нас є ретикулярна формація, яка відповідає за наш енерготонус. Це свого роду батарейка. И когда эта батарейка истощается с течением времени, то есть это мало отдыха, это большая загруженность, батарейка садится, не подпитывается ни с какой стороны. Таким образом, человек заболевает и начинает чувствовать малейшие колебания погоды, буквально мікроскопічні. Про вплив небес на самопочуття розповідають і астрологи. Молодик чи місяць у повні, затемнення, парад планет – усе це дається в знаки земним мешканцям. Для гіпертоніків – підвищеним тиском, для дітей, приміром, гіперактивністю. Астролог та езотерик Ісіда Дан розповідає про невидимі оку канали, якими струмує енергія. Люди, наприклад, у яких в гороскопі точки, по яким йдуть планети, активні, ці канали – начинают либо забиваться, либо наоборот, энергия по ним течет очень быстро. И человек начинает себя чувствовать, вот либо у него повышается, например, давление, либо понижается давление. Протистояти каверзам Небесної обсерваторії можна. Найперше, що радять і астрологи, і медики – вести здоровий спосіб життя. Відпочивати більше, хвилюватися менше. А от Ісіда Дан рекомендує жити на одному диханні. Люди, що практикують дихальні вправи, запевняє, не відчувають метеозалежності. Якщо у людини, наприклад, повищене давлення, йому потрібно нормалізувати дихання через праву ноздрю. Тобто, потрібно дихати правою ноздрю. А якщо понижене давлення, то противоположно. Простой чорний перець, либо в горошці, либо молотий чорний перець, в марлі, или даже в пакеті прикладається. Складывается к запястью, и это позволяет, чтобы энергия по вот этим нади-каналам текла очень мягко, быстро, и это очень быстро помогает, это проверенный способ. Передбачити примхи погоди непросто, а ось пильнувати здоров'я за прогнозом може кожен. Ірина Павленко, Олексій Правицький. Цей день. Карантин як каталізатор творчого процесу. Вимушена пауза в навчанні вокалу допомогла маленькій криворізькій співачці Єві Пронозі. Учасниця шоу-групи «Нотка» займалася з педагогом онлайн і презентувала пісню та кліп. Про творчий дебют – наш наступний сюжет. Семирічна Єва займається вокалом менше як півроку. До зразкової шоу-групи «Нотка» дівчинка прийшла у березні та своїми здібностями вразила педагога. Вокальний старт міг призупинити карантин, проте скасовані заняття зіграли лише в плюс. Мы занимались онлайн. Потом они ко мне ездили домой. И вот так вот эти занятия как-то, вот школы не было, и это вот дало такой быстрый результат. Вот. И я написала для нее песню под ее характер, под ее вообще видение мира. Вот. И песня понравилась. И мы ее сделали, записали. А потом родители решили снять клип ей. Під час роботи над кліпом маленька співачка мала грати саму себе – маленьку, непосидючу і талановиту дівчинку. Пісня – це просто от о Єві. Це от «Красиві дівчинки» називається. О том, що взагалі будь-яка жінка, будь-яка дівчинка – це совершенство. Це красота, це любов, це щастя, це для кого-то вдохновення. Сама ж Єва ділиться. Працювати над кліпом сподобалося. І хоч знімальний процес був не завжди простим, впоратися з усіма складнощами вдалося. Найцікавіше, коли останній кадр був. Ну, це, виходить, на лодці було найцікавіше. Найсложніше було, коли була ванна. Мені було тяжело брати телефон, чашку. Просто було сложно. Зараз дівчинка працює з педагогом над новою піснею. Мне уже написали вторую песню про щенка. Она более такая спокойная, не энергичная. И она мне тоже нравится.
В найближчих планах зняти кліп на нову пісню. В планах більш віддалених – золота кнопка від Ютубу. Серебряна – це не сильно така, а от золота – це прям все, ти взагалі сама популярна. Та думки Єви пов'язані не лише з музикою. Дівчинка ділиться, мріє про собаку та сподівається, найближчим часом і це її бажання здійсниться. Олег Ендріксон, Владислав Талалай. Цей день. Архітектурні пам'ятки Кривого Рогу. Аби і городяни, і гості знали більше про обличчя міста в різні історичні епохи, на старих будівлях у Центрально-міському районі розмістили інформаційні таблички. Що це за будинки? Якими були раніше? У нашій рубриці розповідь сьогодні про дім, зведений 112 років тому. Краєзнавці кажуть, це найпрестижніший будинок найаристократичнішої вулиці міста у дореволюційний період. Будинок Антона Федоренка на Поштовій краєзнавці називають перлиною дореволюційної архітектури. Абсолютний модерн, хоча й з цегли. Балкони, арочні ворота, сходи та колони, що утримували другий поверх, були чавунні, вишукані і манірні. Нині вдалося відновити колишній вигляд цегляних фасадів, хоча зовнішня ковка – лише імітація стилю. Цегла у два кольори, різноманітні пілястри, сплощені піраміди та інше. Цей будинок, побудований у 1908 році, став зразу окрасою вулиці Поштової, а це була найаристократичніша вулиця Кривого Рогу, ну фактично наш Хрещатик. Власник будинку був дуже заможним співзасновником, а певний час і головою Криворізького товариства взаємного кредиту. Сам тут не мешкав, здавав приміщення в оренду. У ньому знаходилося товариство взаємного кредиту. Тут була одна з найвідоміших фотографій Пінхаса Хадака. Тут була типографія Заранкіна. Тут були кабінети лікарів Абрамовича і Зейтмана. Тут був склад дров вугілля Мейерсона. Тут були представництва деяких фірм. Тут розміщувалися Союз майстрових, згодом профспілка гірників. Потім будинок став житловим. Інтер'єри приміщень змінилися. Та як і 100 років тому, будинок Федоренка задає стиль усьому проспекту Поштовому. Тетяна Васильєва, Анна Паукова, Валерія Косигіна. Цей день. Будьте уважними до дрібниць та помічайте прекрасне довкола. Тоді й приводів для позитивних емоцій побільшає. На цьому завершуємо випуск. Свіжі новини в ефірі «Рудани завтра». Тоді й зустрінемося. Бережіть себе.